Мир вам, брати і сестри. Скажем слава Господу. Обілля пищі сьогодні Господь нам дав зранку по сьогоднішній час. Слава Богу. Я думаю, що серця наші вже відірвані від суєти, що ми сьогодні направлені наші мислі, желання про те, що ми чули о Господі нашим, о Його труді. І в нас ще зараз буде молитва. Ми воздадімо Господу славу і попробуємо, браті і сестри, глибоко перед Господом смиритись. Тому що жертва Богу – дух сокрушенний, серце сокрушенного і смиренного ти не призріш, Боже. Щоб Господь звернув увагу на нашу молитву і виконав наші просьби, як написано, більше, ніж просите, или ніж помишляєте. Христос одного разу сказав, за кого почитають мене люди, сина чоловічеського? І ученики сказали, одні за Ілію, другі за Єремію, або за одного із пророків. Христос каже, а ви за кого мене почитаєте? І Петр говорить, ти Христос, Син Бога живого. І Христос каже, блажен ти, Петр, не плоть і кров тобі відкрили, а Отець мой сущий на небесах. І ти, Петр, камінь, і на сьому камні я создам церкву мою, і врата ада її не одолеють. Алілуя нашому Господу. Брати і сестри, наші корні з бывшого Совєтського Союзу. Там була ціль повністю уничтожити церкву. Самі великі люди виступали і сказали, до 80 року, 1980 рік. Ви побачите останнього віру, що ми покажемо на ТВ, а Біблія буде в музеях. Браті і сестри, я не хочу розпроснятися, але ви знаєте, Господь поміг своєму народу не без сльоз, не без крові. Таких страдань, як мала церков в Совєтському Союзі, мало хто таке переживав. Хіба що в першій церкві дуже були великі страдання, браті і сестри. Но Господь сказав, і Він стоїть над, за словом своїм. Написано, я бодрствую над моїм словом. Врата ада її не одолеють. Ховайся в Бозі. Написано, ім'я Господа, крепкая башня, убігає від нього праведник і безопасен. На кожного із нас, браті і сестри, окремо враг направляє свої сили, свої атаки. І як Христос говорив, а що говорю? Говорю всім. Не тільки одному, другому, тим якимсь старшим, ну, говорю всім. Бодрствуйте. Браті і сестри, коли ми носимо, і коли ми ходимо в страхі Господнім, і знаходимося в бодрствуючому состоянні, ми знаходимося в перемозі. Я сьогодні постараюсь дуже сжато сказати слово, яке лежить на моєму серці, багато буду говорити з пам'яті. Браті і сестри, я прочитаю 83-й псалом, дуже знакоме місце. Виборочно буду читати. Блаженний живущий, п'ятий стих, не буду даже називати стихів. Блаженний живущий в домі твоєм, вони непрестанно будуть восхвалять тебе. Блажен чоловік, которого сила в тебе, і у которого в серце стези направлені к тебе. Приходять от сили в силу, являється пред Богом на Сіоні. Господи сил, блажен чоловік, уповаючий на тебе. В нас, кажеться, в прошлу середу був в гостях брат, і він сказав таку дуже гарну думку. Є благо християнам, а є блаженство. Браті і сестри, мені це запало серце. То, що ми прийшли в дом Божий, написано, дом же його ми, то ми зробили добре діло. Корнілій сказав, тепер всі ми стоїмо перед Богом, щоб вислухати все, що повелено тобі від Бога. Ти хорошо зробив, каже до Петра, що прийшов. Браті і сестра, ти хорошо зробив, що прийшов в дом Божий. Благо тобі, бо ти слухаєш Слово Боже. Но тут написано Слово Боже, блаженний, живущий в домі. Но якщо ти живеш в домі Божим, ти скажеш, а як в домі можна жити, що нас дом містить? Браті і сестри, тут сказано за наше сердечне состояние. Ви можете сидіти на своїх скамейках, а вас тут нема. Ви прийшли, посадили своє тіло, а самі пішли хто зна куди. Браті і сестри, верніться. Верніться, прийдіть в дом Божий, сядьте на свої місця і слухайте Слово Боже, внімай словам твоїм, як написано, блаженний, це більше, чим ті, які мають благо, котрі живуть в домі твоєму, чувствами, желаннями, переживаннями, носять бремена друг друга, а не в церкві, браті і сестри. Чому перша церква, вона обрела побіду, велику побіду? Чому вона була така сильна? Чому вона мала такі великі
великі перемоги. Тут написано: блажен чоловік, которого сіла в тебе, у которого серце сесть направлене к тебе, проходя от силу в силу, они открывают не источники. Господи Боже, сил, блажен человек, уповающий на тебя. Если вы чуть внимательны больше, там написано, что они переходят от силы в силу, те, которые живут в Доме Божьем, и блажен человек, который Господи Боже, сил. Братья и сестры, у Господа не одна сила, и она в Доме Божьем, и она действует, и она должна действовать в нас и через нас, и будет сильна наша церковь, будет сильна церковь Христа в те последнее время, если силы ці Господа, як написано, що вони приходять. Господи, сил, блажен чоловік, уповаючий на тебе. Псалом 70, 16 стих, друга половина. Войду в розмишлення о силах Господа Бога. Браті і сестри, це така велика глибина, коли я в неї вникав, о цих силах, які Господь це определив для нас, для дома свого. І Господь говорить, блаженні ти люди, які в Домі Божому живуть. Я вже вам говорив, як брат один писав, ти живеш в Америці? Він каже, я не живу в Америці, я проходжу через Америку. Браті і сестри, а ми живемо в Домі Божому. І тому середа – це наше собрання. П'ятниця – це наше собрання. Друге собрання – це наше собрання. Чого? Бо ми в Домі Божому живемо. Ми блаженні, ми переходимо від сили в силу. І зараз ми нашими розмишленнями давайте перейдемо цими мислями від сили в силу. Перед нами стоїть конференція, і там тема буде написано, що Христос приобрел себе церковь кров'ю своєю. Браті і сестри, я ще одне місце прочитаю за кров Христа, і це саме велика сила, сокровенна і непревзойденна сила крові Христа, яка спасла церков, і скупила церков, защищає церков і дійствує церкві. Виборочно будеш Євреям 9:24, потім 14:12. Ибо Христос вошел не в рукотворенное святилище по образу истинно устроенное, но в самое небо, чтобы предстать ныне за нас пред лице Божие, со своей кровью однажды вошел во святилище и приобрел вечное искупление. Христос вошел в самое небо, со своей кровью предстал пред лице Божие за нас, со своєю кров'ю, і однажды вошел во святилище и приобрел вечное искупление. Вошел в самое небо, чтобы предстать ныне за нас пред лице Божие. Братья и сестры, сила крови Христа, как я уже сказал, она непревзойденная. Это таинство. Мы до конца этого не можем зрозуміти, как это Христос вошел в самое небо и как это со своей кровью. Мы знаем, Христос помер, воскрес, но мы доверяемся Слову Божому, так як довіряємося при воспоминанні. Христос взяв хліб, приламив і сказав, прийміть, їдіть, це є тіло моє. І ми боїмося сказати, що це символ, це ще щось. Ми приймаємо як тіло Христа. Христос взяв чашу, благословив, а потім сказав, прийміть, пійте, це є кров моя. Алілуя Господу, за вас ізливає моя. Сила в крові Христа і збавлення. Написано, що кров'ю Христа, браті і сестри, ми получаємо і спасіння, ми получаємо і прощення, ми получаємо і свободу. І, браті і сестри, написано, що кров Христа, вона має силу унічтожити гріхи. І написано, гріхов їх і беззаконня їх не воспомяну более. Вони убілили одежди свої. Хто це? Множество народів, всіх племен, язиком народів, язиков, яких не можна було перечесть. Вони в білих одеждах. Хто это? Иоанн восклицает, и ему ответ с неба, это те, которые омыли одежды свои кровью Агнца. За это они пребывают ныне пред лицем Божьим, в храме Божьем и служат. За что? Какой ихний подвиг? Ихний подвиг, что они пришли таков, как есть, во имя крови, добра не находя в себе, за верозрением и прозрением. Христос, я прихожу к тебе, аллилуйя Господу, мы идем под защиту Его крови, мы призываем кровь Христа, омой меня, кровь Христа очисти, каюсь, исповедуюсь. За это
за это, что они убелили одежды свои кровью Агнца, они пребывают в вечности. Вот какую силу имеет кровь Христа. Написано, что дракона победили мужи Божии и перше кровью Агнца. Братья и сестры, кровь Христа – это непревзойденная сила, которая победила дракона, сатану, древнего змея. И когда ты и я уповаешь на кровь Христа, находишься под защитой этой крови Христа, кровь Христа в тебе действует. Ты сильна в крови Христа, Церква Божа. Я думаю, что на це ми багато чуємо проповідей. Друга сила, яка действує в церкві, братья и сестры, написано на конец, братья мои, укрепляйтесь Господом. И слухайте, какие там слова. Могуществом Его силы. Даже не просто силы, а могуществом Его силы. Ты простенький христианин, брат чи сестра, немощный, может даже, ну, нема, може, якось такое, якийсь позишн, бат. Коли ти стаєш на коліна і тебе укріпляє могущество Його силы, ти получаєш свободу. Де Дух Господень, там свобода. Ти получаєш обновлення. Это сила Божа в нас, написано, тот, кто в вас, больше того, кто в мире. Это сила того, кто удерживает теперь, написано, тайна беззакония в действии, но она не совершится до тех пор, пока не будет взят от среды удерживающий теперь. Это, братья и сестры, сила Господня, это сила воскресения. Если Дух того, кто воскресил Христа из мертвых, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас. Филиппийцам 3 глава 20 стих. Это сила Святого Духа. Наше же жительство на небесах, откуда мы ожидаем Спасителя, Господа нашего Иисуса Христа, слухайте, который уничиженное тело наше преобразит так, что оно будет сообразно славному телу Его, телу Иисуса. Дальше. Силою, который Он действует и покоряет себе все. Не пренебрегай Святого Духа. Не оскорбляй Святого Духа. Я був в одному собранні сокращенно, говорю, було показано видіння під взятії церкви, многі остались, говорю, Господи, які, за які гріхи? І було сказано, бо то було в Польщі, за недбання Духа Святого, пренебреження Духом Святим. Перед потопом ці слова Господь сказав, не вічно Духу моєму бути пренебрігаємим. Всякое слово, неправильне поведення, я не буду зараз затримуватись, ми можемо і угашати, і оскорбляти Святого Духа. Ми повинні високо цінити Господа і Його силу. Це сила Святого Духа. Браті і сестри, Слово Христово, це все в церкві. Я не буду міста Писання перечислювати. Написано, що велика благодать була на них. І апостола, руками апостола совершались велике знамення і чудеса. Це сила знамені і чудеса. І вони постійно, кожен день перебували в ученні апостолів. Браті і сестри, Слово Боже має велику силу. Написано, прийміть в кротості, то є без ожесточення. В кротості прийміть Слово Боже, могуще спасти ваші душі. Коли я приймаю Слово Боже, мене в сторону, Слово Боже для мене все. Браті і сестри, Ісусу Навіну, великому чоловіку, сонце зупинив. Ви пам'ятаєте, було сказано, да не відходить ця книга от уст твоїх, день і ночь поучайся в ній. В Слові Божому є велика сила. Браті і сестри, і те Слово Боже, воно говорить ще за одну силу. Я буду говорити на пам'ять. Написано, во Христе Иисусе не имеет силы ни обрезания, ни необрезания. Еврейство, язычество, но вера, действующая любовью. Во Христе Иисусе имеет силу вера, действующая любовью. Братья и сестры, когда мы говорим за веру, мы уже понимаем, что это сила. Написано, сия победа, победившая мир, есть вера ваша. Хіба це мала сила, братья и сестры? Це велика сила, яка перемагає цей світ. Моїсей вірою, вся 11 глава, євреям вірою, браті і сестри. А тут написано, віра, дійствуюча любов'ю. Віра і любов, вони зв'язані. Це велика сила, хоча це дві сили, але вони зв'язані. Павло каже, коли Бог благоволив,
открыть мне, во мне Сына Божия, открыться мне, то я, говорит, во мне открылась благодать, обильно, с верою и любовью во Христе Иисусе. Обилие благодати там, где вера и любовь. Братья и сестры, и вот дивіться, что я прочитаю, один тільки стих. Прочитаю Колосянам, прочитаю 2 глава, прочитаю 2 стих. «Дабы утешили сердца их, соединенные в любви, для всякого богатства совершенного разумения, для познания тайны Бога и Отца и Христа». Если вы внимательны были, прочитайте же раз в доме. «Дабы утешились сердца их, соединенные в любви, для». Ми розуміємо, що любов, вона більше к чувствительності відноситься, щоб серця були соєднені в любві, а вас Господь дає сповнити любов'ю друг до другу для совершенного розуміння, для познання тайни Бога і Отця, і Христа. Значить, якщо наше серця не сповнене любов'ю, маємо коледж, маємо education, маємо бакалавра, маємо доктора богословських наук, браті і сестри, не буде цього, що тут написано, за цим словом стоїть Господь, не буде совершенного розуміння. Тебе утішили серця і соєднені в любві для всякого багатства совершенного розуміння, для познання тайни Бога і Отця і Христа. Щоб в нас було познання Бога, Отця і Христа. Щоб в нас було познання етої тайни в наше серце. Треба, щоб Дух Святий наповняв любов. Для всякого багатства совершенного розуміння. І я мислями перехожу в самого великого чоловіка, крім Христа, Соломона. Він 1000 всесожжень приніс в Гаваоні. І тею ночі явився йому Господь. Видно, благоволів Бог і сказав, проси, що дати тобі. І він каже, Господи, ти явив отцу моєму великою милость, за те, що він ходив з преданим тобі серцем. Ти йому дав великою милость, посадив сина його на престолі. Но я отрок малий, среди этого народа многочисленно, помните його молитву, дай мені серце розумне. І Господь говорить так, за то, що ти, от я зроблю по слову твоєму, царств, 3 глава, виборочно, 12 стих. Вот я сделаю по слову твоему, вот я даю тебе сердце мудрое и разумное, подобного тебе не было прежде тебя, и после тебя не восстанет подобный тебе. Это мудрость, это совершенное разумение. Братья и сестры, что было дальше? Кто знает, что было дальше? Я говорю прямо, пришли две женщины. Две женщины. После того, как Господь сказал, я тебе даю мудрость, разумение, пришли две женщины и стали и кажут перед царем. Говорит, мы живем в одном доме, одна кажет. И я в этом доме родила при ней, а она родила через 3 дня. Но потом она свое дитя заспала. И потом она свое дитя взяла, и когда я раба твоя спала, она взяла своего мертвого сына, положила ко мне, а моего живого сына забрала к себе. И в доме никого не было. А та каже, не, мой сын живой, а твой мертвый. А та каже, не, мой сын живой, а твой мертвый. И вот стоит человек с совершенным разумением. Він понимает таинство любви. Написано, забудет ли женщина грудное дитя своє и бьет прямо в точку. Каже, меча мені принесите. Я удивляюсь, и мы все удивляемся. Весь Израиль удивился и стал бояться. Дайте я уже кінці прочитаю, 23 стих. И сказал цар, это говорит мой сын живой, а твой мертвый. А та говорит, нет, твой сын мертвый, а мой живой. И сказал цар, подайте мне меч. И принесли меч к царю. И сказал царь, рассеките живое дитя надвое и отдайте половину одной, а половину другой. И отвечала та женщина, которой сын был живой, царю, ибо взволновалась вся внутренность ее от жалости к сыну своему. О, господин мой, отдайте ей этого ребенка живого и не умерщвляйте его. А другая говорит, пусть же не будет ни мне, ни тебе, рубите. И отвечал царь и сказал, отдайте этой живое дитё и не умерщвляйте ее, она его мать. И услышал весь Израиль о суде, как рассудил царь, и стали бояться царя, ибо видели, что мудрость Божия в нем, чтобы производить суд. Братья и сестры, эту тайна, мудрый Соломон, принесенный меч,
Хто може устояти? Він сказав за Іовава, і все. Ніхто не може протиречити. Хто може такому мощному цару протистояти? Любов. І він це знав. І він сказав, ось коль така вже маєте проблему, то розрубайте цю дитину живу і дайте половину тій, а половину тій, і все, поділив їх. І та, котре дитя було, котре його родила, браті і сестри, і бо написано, зволовала вся внутрішність від жалості к сину. Соломон знав, що та, яка мама, вона на це не піде, never, forever, як ми тут говоримо. Він це знав, Господь йому відкрив таїнство розуміння. І вона сказала, о, господин мій цар, не умерщвляйте, не рубайте, дайте цього ребенка. А та, котре не мать, не рідна, не близька, далека, каже, рубіть. Пополам, половину туди, половину тому, половину їй, половину другій, і все. І написано, весь народ Ізраїль убоявся царя. Таїнство є в любві. Павел каже, я родив вас во Христе благовіствуванням. Я в муках рождення за вас. Браті і сестри, такі повинні в нас бути чувствування, котрі були во Христе, що ми кров'ю Христа сроднені, не якимсь клеєм чи ще щось. Так ми повинні дорожити друг другом. Я не буду на цьому зупинятись. Браті і сестри, а це слово, котре говорила другая, котре їй чужоє, котре їй не болить, якщо рубають, отрізвіть, Писання говорить, войдіть в любов Божу, ми зараз стоїмо на коліна. І коли любов Божа буде нас наповняти, вона буде нам надавати совершенне розуміння. Ні книгопознання, ні експірінс, ні возраст, ні позишн, ні. Браті і сестри, а вас Господь дає сповнить любов'ю для совершенного розуміння, для всякого багатства совершенного розуміння, для познання тайни Бога і Отця і Христа. Нужна любов. Ви скажете, я над цим не думав. І я не дуже то думав, браті і сестри. Но коли прочитав Колосянам 2:2, начав про це крепко думати. Браті і сестри, є такий псалом. О, пресвятая тайна любові. Перед тобою мудрість є німа. Браті і сестри, і ця сила повинна бути в нас. В першій церкві написано, всі же віруючі були в місті. 3000. 5000, то буде 10 тисяч, то більше церква, собирались в притворі Соломонов. І ніхто нічого не називав своїм. Все у них було общее. І вони постійно прибували. І ця церковь, коли Павла, коли Петра взяли, написано, це вже останнє, що я сказав, це сила молитви, браті і сестри. Вони єдинодушно возвисили голос к Богу і сказали, Владико Боже. І Бог сказав, я вас чую. І поколебалось там місто, де вони були собрані. За Петра молилися прилежно церков. І відповідь, браті і сестри, сила в церкві – это молитва з постом. Молитва з постом. Пост має фізичну сторону, пост має духовну сторону. І написано за пост, що твоє ісцеління швидко возросте. Слава Господня буде тебе супроводжувати. І якщо ти будеш правильно поститься перед Господом, і якщо ти називати будеш покой в Господі отрадою, не будеш угождати своїй прихоті, прихоті, чуєте? Прихоть – це капризне желання. І пустословить, шуточний розговор. В пророках я бачив, браті і сестри, я бачив сильного сосуда. Пустословить і шуточний розговор. Шуточний розговор. Фінал страшний. Я бачив служитель високого ранга. Шуточний розговор. Пустословіє, печальний фінал. Ми повинні прийти в страх, браті і сестри. Я не проти радості. Я не проти, щоб ми десь з дітками погрались. Но Писання говорить, що якщо ти не будеш пустословіч, сюди входить шуточний розговор, угождать твоїй прихоті, а служенню, а от покою в Господі будеш називати отрадою, то я дам тобі вкусить наслідді Іакова. Будеш мати радость в Господі. Я возведу тебе на висоти землі. Уста Господні ізрікли ето. Браті і сестри, це глибина.
Це сили, які дійствували в першій церкві. Я вже не буду повторятися, мій час істек, браті і сестри. Вони повинні дійствувати в нашій церкві. І якщо вони не дійствують, як Вітя переді мною говорив, браті і сестри, і Сережа говорив, треба провірити своє состояння. Почому моє серце грубе? Почому нема доступу Божої любові в моєму серці? Браті і сестри, є причини. І 58 глава кончається. Уста Господні ізрікли ето. Рано чи пізно ми прийдемо до того, що нам це потрібно, браті і сестри. А якщо будемо послушні, то написано, ти будеш як напоєний водою сад, так істочник, який води ніколи не іссякають. Господу хай буде слава. Амінь.